Нові закони в промисловій галузі дозволять підняти мінімальну зарплату до 5000 гривень вже наступного року. За словами народного депутата Віктора Галасюка, він же голова Комітету Верховної Ради з промислової політики та підприємництва, радикальна партія, заступником голови якої він є, наполягатиме на прийнятті промислового пакета реформ вже наступного сесійного тижня. Цей законопроект означає «Купуй українське, плати українцям». Тобто під час державних закупівель переваги слід надавати вітчизняним виробникам. Таким чином можна зберегти робочі місця, розширене виробництво та залучити додаткові інвестиції в країну. Також народний депутат наполягає на прийнятті законів щодо створення індустріальних парків, за прикладом Туреччини і Польщі. Це дозволить створити в Україні привабливі умови, щоб вигравати конкуренцію за робочі руки, за таланти і за інвестиції у Туреччини, Польщі, Словаччини і інших країн-конкурентів. Адже вони мають подібні індустріальні парки, спеціальні податкові режими.